Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Іршвець. Приємна картина української сім'ї. Чоловік приносить зарплату додому, вони сідають за стіл, жінка тішиться, що чоловік зарплату приніс разом, її рахують, і думають, куди ж цю зарплату розподілити. Що поставити в заначку, а що на господарські потреби. Ну, от така у нас українська сім'я. Але тут інша картина. Чоловік приносить додому величезну торбу грошей, набиту важко торбу грошей. Висипає на стіл, засипає стіл грошима. І каже: тут повинно бути 700 тисяч гривень. Давай будемо рахувати. І ще кладе дві пляшки шампанського. П'ють вони то шампанське, рахують і нараховують, точно не обманули. 700 тисяч гривень. Приємно жінці? Правильно, приємно. Чоловік приніс 700 тисяч гривень. А хто цей чоловік? Правильно, працівник місцевого ТЦК? Місцевого ТЦК з мого містечка, де я проживаю. Звідки я цю історію знав, так маленьке ж наше містечко. Ну, яка жінка не похвастається тим, що чоловік приніс додому 700 тисяч. Повну здоровецьку торбу, як мішок грошей. І вони півночі рахували. Похвасталась одній кумі, кума другій. Ой, в перукарні, і пішло, поїхало. І містечко знає: 700 тисяч гривень приніс додому працівник ТЦК. А ще він наколюдував на сім квартир, на два бізнеса. Та й на інші маленькі, приємні штучки, які він по-чесному. Передає, і розказує жінці та родичам, а ті хвастуються на все моє районне містечко. От вам і історія. Довіряйте жінці своїй, а вона вас не підведе. З вами український історик та журналіст РШвець. До нової зустрічі. Підписуйтесь на канал. Дякую.